Українка з голубом у руках, справжній закарпатський гуцул та напис «Я люблю Рахів». Саме такі малюнки на одній з будівель у Рахові зображає художник Павло Маринець. В першу чергу я хотів зобразити на муралі любов до міста. І так виникла ідея «Я люблю Рахів». Далі воно поступно вийшло за іншим. Далі я вирішив зобразити українку із голубом у руках. Це символ України, символ миру, якого ми так дуже бажаємо. А далі вже, як ми живемо у Рахові, потрібно було зобразити гуцула з трембітою. І так трембіта йде понад Рахів. Також я зобразив гуцульські орнаменти, символіку нашу, Едельвейси, Карпати, гори, смереки. Це наше гуцульське. Це вже не перший малюнок у місці авторства митця. Ну, я перший раз в Рахові вже не пам'ятаю. У 2016-му писанку робив, був з другом 2,5 метри, а потім перед того року зробили 3,5 метри з моїм батьком велику писанку. І так із писанок я помалу перехожу на мурали, прикрашаю місто наше. Вже близько тижня пан Павло працює над муралом. Тонко та вправно промальовує кожну лінію на стіні, перетворюючи її на суцільну патріотичну картину. Робота вже на завершальному етапі. Спочатку треба було ідею, ескіз, треба було згодити з міською радою всі ці питання. І далі вже почав працювати у п'ятницю, вже сьогодні середа, так що ще трошки вже буду закінчувати. Сподіваємося, що це не останній мурал авторства Павла Маринця. І в подальшому чоловік і надалі прикрашатиме будівлі міста синьо-жовтим стягом та патріотичними мотивами.